У 2012 році наша знімальна група вперше познайомилася із родиною Меркушиних, які переїхали до Тернополя і Сум. Тоді 15-літня Анастасія вибрала ліцензію на дебютні юнацькі зимові Олімпійські ігри в Інсбруку. Для юної біатлоністки такого рівня змагання – щасливий лотерейний квиток. Чи багато тренувань треба було? Як ти до цього всього йшла? Розкажи про себе. Насправді дуже багато, дуже довга праця, і я тільки на початку, ще багато треба зробити, але вже багато зроблено. Тобто, доволі тяжко було, але воно того варте. Анастасія на Олімпіаді мінімально із завданнями впоралася. У спринті показала 14-й результат, в переслідуванні допустила 8 промахів. Далі 4 роки невтомних тренувань і спортсменка у складі національної збірної. Цього сезону на чемпіонаті світу приємно здивувала. У спринті прийшла 10-ю, у гонці переслідування – 8-ю. Мама Ірина Меркушина каже, донька з дитинства наполеглива. В таком возрасте, может быть, она отстает где-то ходом от ведущих, хотя иногда с ними и кусается. Но со стрельбой тоже решает проблемы, скажем так. Вот она где-то, если немножечко ходом уступает самым ведущим нашим спортсменам, то она что-то берет стрельбой. Ну, не всегда удается, как хотелось бы, но на то оно и спорт, тем он и интересен, что идет борьба не только с соперниками, еще с самим собой. Як і в інших біатлоністів, у Насті сезон насичений, адже розігруються путівки на 23-ті Олімпійські ігри, які відбудуться наступного року в Кореї. А ще дівчина мріє першою привезти в Україну кришталевий глобус, який мають такі світові зірки біатлону, як Бьордален, Магдалена Нойнер, Фішер.